Всім доброго ранку, прокидаємось. Вважається, що зранку заняття спортом – це досить важка справа, але я пропоную її перевірити зараз на собі. Тож піднімаємось і працюємо разом зі мною. Сьогодні на занятті на нашому нам знадобиться степ-платформа. У кого її не знайдеться вдома, можна замінити предметом, який трішки вище від землі на 15-20 см, але щоб він був досить міцний, на який можна буде робити упор і ставати. Тож запрошую. Починаємо, як завжди, з легкої розминки. Нахил голови вперед-назад, вліво-вправо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Руки перед собою. На раз. Відводимо назад, зводимо лопатки разом на два, вперед. Раз, два, три, чотири. Руки за головою. Нахил голови вперед. Два назад, зводимо лопатки разом. Раз, два, три. Закінчили. Руки в сторони. Нахил тулуба в праву сторону. І вихідне положення. Те ж саме вліво. І вихідне ще раз. Два, три. Закінчили. Руки на пояс. Нахил тулуба вперед-назад, вліво-вправо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили вправо. І починаємо з невеличкого кардіо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Захлист. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Коліном вгору. Раз, через сторону, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, закінчили вправо. Кардіо ніхто не відміняв, тож я пропоную трішки додати нам стрибків і на місці. Раз, два, три, чотири і в сторони, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І останній, раз, два, три, чотири і на місці, вісім. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два. На місці кроком відновлюємо дихання, вдих і видих вниз. І ще вдих і видих. І останній вдих і видих вниз. Добре, широка стійка. І починаємо з невеличких присідів вниз. Видих вгору, коліна не виходять за рівень стопи. І ще 4, 3, 2, і останній залишились внизу, і пружинимо вниз. 8, 7, 6, 5, спина рівна, 4, 3, 2, 1. Опускаємо ліве коліно в підлогу. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре. А зараз переходимо в упор на рівні руки. Ноги теж рівні, спина рівна. І почергово коліна вперед. Раз, два. І в діагональ. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І останній. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Середня стійка залишилась. На раз потягнулись назад в присід. На два вийшли в рівень планки. Дих. І видих. І ще два. І останній. Залишились. І повторюємось. Вперед. Вперед. Сторону. Сторону. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Закінчили вправо. Наступне завдання. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. І ще раз. Два. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Знову виходимо в вихідне положення. Середня стійка. Потягнулись. Вдих. І видих. І ще вдих. Видих. І останній вдих. Опустились. Так, для початку заходимо на платформу або ж на сходи, в кого що знайшлось під рукою. Вперед і назад. Обов'язково стаємо повністю стопою на платформу. Крокуємо. І ще два. І останній раз.
Добре, а зараз ширше. Раз, два, три, чотири. І ще повторюємо. Останнє. На місці. Кроком. Продовжуємо. Права стопа. На степ. Ліва в підлогу. Стопи на одному рівні залишились. На раз робимо присід. На два скручуємось і коліном вгору. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре, раз, змінюємо два, три, чотири, п'ять, шість, сім, закінчили. І те ж саме на іншу сторону. Приготувались. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і зміна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, закінчили вправу. Так, а ми продовжуємо. Ліва стопа на степ, права. Випад назад, присід і вгору. Раз, коліно опускаємо як можна нижче. Два, три, опорної стопи в нас не виходить коліно. Чотири, п'ять, видих вгору. Шість, сім, вісім. З цього положення опускаємось в упор на рівні руки. І ця ж сама нога ліва в сторону. Раз, повернулись. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, закінчили. І зміна. Права на степ, ліва випад назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І зміна. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і останній. Один. А ми закінчуємо нашу невеличку розминку. Знову ліва стопа на степ. Випад правою. Опускаємось в упор на долоні праву і ліву руку вгору. Дивимось на пальці лівої руки. Добре, з цього положення трішки попружинимо вниз. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Міняємо. Права на степ і скручуємось. П'ять, чотири, три, два, один. І повторюємось. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Закінчили. І знову ж потягнулись вдих на носки, м'які коліна і видих. І ще вдих, видих. І останній вдих, видих. І малюємо вісімку. Чотири, три, два, один. Округляємо спину, підйом вгору. Я щиро вдячна вам за сьогоднішню нашу співпрацю. Бажаю бадьорого ранку і гарного настрою. До побачення!